На виставці представлено 59 робіт. Вони написані в техніках станкового живопису та колажу. 20 картин експонуються вперше. Найулюбленіша робота, каже автор виставки Вадим Пустильник, «Зруйнована казка». Над нею митець працював 2 тижні. Ідея. Я ідею давно виношував. Ще з молодих років колись перечитав Кліфорда Саймака, відомого американського фантаста, заповідник гоблінів. Це, так би мовити, за мотивами. Там жодного слова про екологію, але я насильницьким чином її вплів в роботу. Ось привезли їм гору сміття, а вони і незадоволені. В основному, каже художник, в нього соціальні роботи. На них пише впізнавані об'єкти міста, повсякденне життя, сатирою зображує політичні мотиви, зокрема декомунізацію. Саме тому назва виставки – «Погляд небайдужого». Десь я фантазірую, що... Я тут фантазую. Грубо кажучи, тут глузування над містом. Я його, звісно, люблю, але трішки посміюсь. Незлобливо. В нас тут часом відбуваються якісь парадоксальні речі, які в житті неможливі. Здається, таке тільки у вісні. Я так бачу. Ірина Гудим говорить, з автором виставки співпрацює у своєму видавництві. Вадим Пустильник ілюстрував 5 книжок. Ірина Гудим називає його містичним творцем, який може передбачати майбутнє. Він бачить набагато більше і глибше, ніж може здатись на перший погляд. Я дуже люблю роботу, де зіймається наша куля. Для мене особисто виникає така асоціація, що ми готові до гарного зльоту, до гарного майбутнього, що ми кардинально готові змінити справи в нашому місті на краще. Художники наперед знають і бачать це, бачать, до чого готове суспільство. Відвідала виставку Наталя Комарницька. Жінка працює в соціальному захисті. Зазвичай приводить на експозиції своїх підопічних, пенсіонерів. Зараз, поки діють карантинні обмеження, пенсіонери на зв'язку через Фейсбук, каже соцпрацівниця, яка фотографує для них картини. Я в захваті від цієї виставки, але не від всіх картин. Мені близьке не все. Останнім часом іронія мене цікавить мало. Мене цікавить краса світу, і я її тут побачила. Красу жіночого тіла, красу української культури, красу тварин, чудових котів. Ось це мене і зачепило за душу. Задоволенням подивилась і думаю, буде приємно подивитись нашим підопічним. На відкриття виставки прийшли 30 людей. В музеї дотримуються маскового режиму. Це 2-га експозиція в музеї імені Василя Верещагіна за час пандемії. Ознайомитись з творчістю Вадима Пустильника можна протягом місяця до 26 липня включно. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.